Пані Олена, маєте кілька хвилин для розмови? Так, звичайно, мені самі хотілося поговорити про себе. Добре. Зараз у нас буде можливість, ось ми знайшли вам документи і варіанти, ви можете подивитися, які, можливо, будуть вам корисні. Ви вже кілька разів приходите, і я так помітила, що ваш син так тихенько сидить в куточку, не грається, він якийсь дуже веселий і сумний. Чи так є завжди, чи так є тільки тут і зараз, поки ми тут? Не знаю, я і сама розгублена. Вдома він теж постійно сидить в кімнаті, щось дивне грається, ніби лікує поранених ляльок. Стала якийсь загальмований. Все робить дуже повільно, та ще лякається не менше з вухпіків, потім вибачається. Кілька разів я бачила, що він плаче, а в інший час радує, ніби маленька дитина. Кілька разів скаржився, що болить голова. Мені складно, бо чоловік повернувся, зараз звикає до нашого невійськового життя. Теж знервований, всі розмови про війну, поранення хлопців. Якось так все разом навалилося. Ви знаєте, схоже, що зміни в поведінці сина пов'язані з поверненням вашого чоловіка і його адаптацією в цивільному житті. А чи ви вже зверталися до фахівців? Ні, я не пов'язувала ці події разом. Але справді, син змінився після повернення чоловіка. Може, це тому, що в сім'ї зараз напружено. Заново вчимося жити разом. Ми не зверталися ні до кого. Та й до кого. У нього ж немає ніяких захворювань. Я не психолог, але, знаєте, зміни, от, про які ви зараз говорите, можуть свідчити про деякі складнощі реагування і переживання вашим сином бойового досвіду чоловіка. Так, чоловік увесь час ніби повертається туди. Іноді якісь уривки фраз, але я чула, що так може бути, але про дітей не знала. Чи готові ви поговорити зараз? Чи хочете отримати більше інформації? Так. Знаєте, діти так само, як і дорослі, часто реагують і переживають бойовий досвід батьків. Часто це спочатку страх за батька, коли він знаходиться в зоні бойових дій. І це про тривогу, і це про невпевненість, бо невідомо, коли повернеться, невідомо, коли буде зв'язок. І діти до того ж чутливі до розмов дорослих. Ми багато в сім'ї говорили. Я дуже тривожилася, коли чоловік по кілька днів не виходив на зв'язок. Але я думала, що син нічого не розуміє. Ну, так само і зараз, ми щось обговорюємо, але він, мабуть, слухає. Так, він не все може розуміти, але іноді те, що діти чують, для них є надміру сильними подразниками. І часом вони можуть переживати страх, часом тривогу, часом будуть якісь незрозумілі зміни настрою. Знаєте, я бачила опитування соціальних працівників і кажуть про те, що страхи і тривоги з'являються найчастіше у дітей. Тобто він не один такий? Я думаю, що це я щось роблю не так. Ні, діти чують про бойовий досвід батьків, але інформація неповна і часто незрозуміла. І дитина вимушена дофантазовувати якісь сценарії, і тоді психіка не справляється з тим. Виникають ознаки психічних розладів. І, напевне, це про те, що з вашим сином вам варто поговорити і спокійно поговорити про те, що тато мав бойовий досвід, да? Про те, що татові зараз складно повертатися до життя в цивільного. Тато теж має труднощі для того, щоб звикати зараз бути вдома. І єдине, що, напевне, надалі, намагайтеся при дитині не використовувати таких фраз, типу, що це було все задарма, що то було занадто і за що нам все це. Якщо обговорюєте якісь деталі про поранення бойових товаришів, то, можливо, це так, тільки факти, так, щоб син не чув подробиць. А, можливо, щось змінилося в поведінці сина, те, що зараз нове і допомагає якось йому справлятися з емоціями? Ну, він став дуже уважним і намагається мені допомогти. Я можу частіше просити його про допомогу. Чудово. Тоді вам залишається лише дякувати йому за допомогу. І такі дії допоможуть і дитині трошки відновитися. І це буде на краще.